Ультразвукова діагностика для найменших. У Луцькій дитячій поліклініці нові послуги. Відтепер там проводитимуть УЗД. Зокрема, дослідження стану щитоподібної залози, легень, органів травлення, органів сечововідної системи та інші. Для зручності батьків працюватимуть не лише у денні, але й у вечірні години. Для запису необхідно отримати попереднє електронне направлення, яке виписує лікар вторинної ланки. Це дає можливість отримати діагностичні послуги безоплатно.